Селище Верхньоторецьке на Донеччині – важливий залізничний вузол. Бойовики не раз намагалися його захопити. Українські військові селище віддавати не збираються, а до атак ворога звикли і дають на них гідну відсіч. Як воюють та про що мріють? Спеціальний репортаж Анастасії Федченко. На українські позиції поблизу Верхньоторецького легковим авто не дістатися. Потрібна військова техніка. Пістолітній раритетний УАЗ легко долає бездоріжжя Донбасу. Зараз сухо та навіть у грязюку не підводить, кажуть армійці. Машина звір. Їде везде. Вдень тут тихо, не чути навіть ворожого безпілотника, хоча він літає чи не щодня. Безпілотники, звісно, часто пролітають. Пару днів назад було, літало, зараз поки вроді не чули. Політав безпілотник пару днів тому, і що після цього? Два дні обстріли. Окупанти відкривають вогонь зі стрілецької зброї. Вчора гатили з кулеметів та автоматів. Навіть у день краще зайвий раз не виходити з окопу. Терористи стріляють на ураження. Професійно стріляють. Красиво, де хлопці були розташовані, по хлопцям красиво стріляли зверху. Ти навіть виходиш, вони одразу по тобі починають стріляти. Нігде не пройти нічого, по окопах всього передвигаємося, тому що не дають нігде не вилізти нічого. Однак наші армійці до обстрілів призвичаїлися, намагаються завжди бути обережними. А ще сміються з брехні ватажків терористів, які заявили, що 72-га бригада залишила позиції неподалік Авдіївки та Верхньоторецького. Відступати не будемо. Будемо стояти. До кінця. Бойовий настрій бійців. Хоробрі хлопці, гарні побратими. Кожен із бійців тут насамперед захищає свою сім'ю. І найзаповітніша мрія – якнайшвидше побачити рідних. До дітей, до дружини, звісно, обняти їх, до батьків побачити, родичів всіх побачити. Сказати, жив, здоров, вернувся. Як там кажуть, построїти дом, родити сина і виростити дерево. Анастасія Федченко, Євген Тур та Андрій Білойван. Факти ICTV.